чергово хочу запитати вас, як вам інформація щодо Олег? Структура є, якесь розуміння є? Ви бачите, як можна розвивати власний мозок з допомогою ігор мозку? А, ця рамка. Зрозуміли структуру Олега, що я хотів вам донести? Він це говорив швидко, тому що у нас якби, час трошки обмежений, він дав дуже багато інформації, за що я йому дякую. Побудували, як це можна реалізовувати в житті? Підніміть руку, хто от побачив ту структуру, яку можна будувати в житті оцю всю схему дій, ідей і їх реалізації. Супер. Тобто ми зрозуміли, давайте прийдемо трошки до практики і прокачаємо ваші ідеї, які у вас є. Підніміть, будь ласка, руку, в кого є якісь ідеї, класна ідея. Немає значення там, чи по бізнесу, чи по навчанню, чи по взагалі от особистому житті. Підніміть, будь ласка, в кого є ідея. Вас немає. Не планували ще нічого. Плануєте там? Супер. Ну, майже у всіх є ідеї. Сьогодні ми з вами будемо прокачувати такий момент, як цю ідею перетворити в результат. Тому що, як правило, більшість ідей чомусь взагалі засихають на першому етапі. Тільки вона з'явилась, вона може зникнути. У кого зникало багато ідей класних? Ну, а у кого зникало, він не підняв руку? Ніхто. Майже всі підняли. І справді це буває і в мене, і в кожному з нас. І нам треба навчитися, як це реалізовувати. Тому зараз ми будемо переходити з вами до прояви вашої ідеї на папір. Сьогодні у нас вимагає часу, як 45 хвилин. Я думаю, що ми пройдемося повністю по прокачці вашої ідеї, розглянемо її з хорошими такими хитрощами і використаємо ці зв'язки, про які нам розповідав Олег. Класні зв'язки нашого мозку, які нам в цьому допоможуть. Тобто ви знаєте, що наш мозок частіше за все пускає свіжі нейрони при запитанні, правильно? Коли задається запитання, відповідно, мозок має знайти відповідь, йому треба десь взяти інформацію, він починає задумуватись, осмислювати, з'єднувати різні канали. І бамс, ідея вже, в принципі, малюється як реалізована у нас в голові. Добре. Починаємо з наступного слайду, він саме буде головний. У вас є кожного листочок або телефон, смартфон? Видніть, будь ласка, будемо зараз записувати. Тому що це не для мене, не для аудиторії, а для вас. Для тих, в кого є ідея. Для тих, в кого немає ідеї, можете не записувати. Вам це не потрібно. Супер. Давайте подивимося спочатку на себе, так? Якби не було банально, багато вже речей в житті реалізували, ідей наших реалізували. Правильно? Ну, давайте подивимось, наприклад, на ситуацію. От, в когось була ідея. Приїхали, наприклад, до бабусі там допомагати. Бабусі каже, от зроби щось з тою будочкою для собаки, бо вона вже скоро розвалиться. І у вас тут бам, ідея прийшла, можна реалізувати так. Ви пішли, там знайшли пару дощечок, знайшли там цвяшки, знайшли молоток. І організували безпеку комфортне житло. В принципі, вже реалізація була, вже можна не гордитися. І ми на такому типі зараз будемо з вами проходити, протоптувати ту стежину вашої ідеї, щоб її в майбутньому було легко реалізувати. І я вам цьому допоможу сьогодні. Давайте напишіть про себе, так? Ваше ім'я от просто. Давайте згадаємо, як назвати ще раз. Це ж приємно. Всі люблять своє ім'я, правильно? Хто ж не любить? Немає таких, що не любить. Наше чудове ім'я. Ну і, звісно, дуже тендітне запитання, особливо для жінок, чоловікам легко про це говорити. Коли мене питають, скільки мені років, я кажу, мені 23, але мені 16. В принципі, жінкам це важко говорити чимось. Коли їх скільки, я їх не питаю. Ой, може, давай без цього. Напишіть свій вік. Напишіть, мені, наприклад, там 23. Згадаємо ще раз, скільки нам років. Тепер ми знаємо на листку вже, написавши це, більше про себе знову ж таки дали цю інформацію мозку. І, до речі, ну, назва правда «Камасутра для інвестора». Це одна з моїх книг, і ідея написання цієї книги виникла, а був дискомфорт, страх випускати. Як назва така ж дуже для когось буде гарна, може бути для когось ще там. Ну, як у кожного свої стереотипи. І тільки ці дії допомогли мені її реалізувати в життя. Тобто ідею трансформовувати в результат.
Бо тільки так ми зможемо зробити власний продукт, зробити власну, не знаю, там, книгу, відкрити власну підприємницьку діяльність, відкрити там бізнес, стартап і тому подібні речі. Всі хочуть зараз бути в світі незалежними, тобто фінансово. Хто хоче бути фінансово незалежним? Всі. Тобто всі шукають якісь легкі шляхи, щоб до цього дійти. Чи я помиляюся? Ну, я просто знаю, що є багато трейдерів, бо я сам вчу трейдерів. Вони дуже хочуть легко заробити мільйон, чи 2 мільйони. Ось, і я тому по цьому можу судити твердо, що люди є, які хочуть легко зробити гроші. А от наразі люди, наприклад, які знають, що можна зробити, тільки треба щось дати цінне. Тобто не вкрасти. Ну, тому що вкрасти це, не знаю, чи це якісно, не надовго. Правда, ці гроші будуть? Якщо ви зробите щось цінне для людей, і вони вам будуть за це платити гроші з задоволенням, тобто ви будете позитивно заряджати свою енергію грошей, тому що вони вам приходять, і людям ще пишуть: дякую, клас, бомба, ти молодець. Тобто кожен з вас може це реалізувати зараз. Ми знаємо своє ім'я і вік на листку. Переходимо далі. Нам треба собою погордитись зараз. Коли нас хвалять, нам приємно. Всередині, правда? О, Боже. Який я молодець, а? Я стільки зробив. А от цей момент, він запалює нас всередини. Кого запалює момент, наприклад, коли його хвалять? От в душі такий азарт і хочеться ще щось зробити. От уявімо собі, ви прийшли на роботу. Кожен працював на роботі, правда? Не кожен. Уявімо так. Ви вже знаєте, наприклад, сценарій. От Олег нам розповідав про нього. От телефонує знову ж таки шеф, а він не хоче нам запропонувати прийти на роботу. Він нам говорить: ти такий молодець, ти сьогодні виконав ту роботу, яку 10 працівників не могли виконати за півроку. І результат від твоєї роботи – відсоток в нашій кишені. Тому я з задоволенням з нашим колективом привітаю тебе на нашому зібранні річному. З великим тортом. І ви відчуваєте, що ваш вклад, ваша праця, яку ви внесли, тому що ви про це подумали, ви ідею реалізували, принесла вам... Що принесла? Як ви думаєте? Торт. Кожен реагує по-своєму. Ви це питання задаєте на відкриту аудиторію. Торт, ще що? Визнання. Визнання, супер, ще? Позитивні емоції. Позитивні емоції. Повагу, директор. Тобто, ще й більшість людей от побачить, що я це зробив. Я зміг. Ху, клас. І я це реалізував. Тому зараз давайте подумаємо і запишемо собі 3 проекти, речі, які ви створили у життя. 3. Більше не треба. Можна писати список на більших коучах, я проводжу це деталі. 3 речі, які ви створили у життя. Напишіть. Зараз ми будемо гордитися собою. Я зачекаю. 3 хвилини достатньо, щоб подумати. А я буду наголошувати зразки. Наприклад, ви щось зробили таке в навчальному закладі, що звільнило там від роботи дуже багато людей, тупої роботи, так, наприклад. От Олег, я знаю, він зробив дуже класну штуку. Він допоміг Львову легко рахувати знаки, як він називається? Туристичні вказівники. Туристичні вказівники. Це вже пункт, який колись... Скільки людей це перевіряло? Просто місяцями складали Excel-таблички по-старому, а я перевірив це на Google карти. Він це зробив і допоміг зменшити об'єм роботи, і всі його почали ще більше за це любити. А він може цим гордитись, тому що він це зробив. Давайте от такі схожі проекти. Наприклад, будка для собачки – це також класна штука. Ми робили, пам'ятаєте, як колись там в дитинстві ми одіялом прикривали крісла і ховалися, і читали книжки. Романи, ще там щось. Ви ж цю штуку придумали самі? Похваліть себе за це, тому що ви це зробили. Вам прийшла ідея, ви це реалізували. Давайте нагадаємо цей момент, як воно проходило. Думайте, ти втрапили.
кого вийшло менше, ніж я. Всіх три. Кого менше, ніж три, перепишіть сусіди. Ну просто давайте візьмемо мінімум, тому що ми з вами зробили багато чого корисного. Повірте, ми просто цього не цінуємо. Ми про це забуваємо. Ми схильні з допомогою, знову ж таки, нашого мозку забувати ті проекти, ті продукти, ті справи, які ми зробили, справді корисні. Тому що в суспільстві є стереотип. Не понтуйся. Що? Зробив, не понтуйся. От, Олег, ти ж зробив, не понтуйся. Але йому це приємно розповідати, а той стереотип може задавлювати. Тому я він розповідав, от сам Олег, так? Він сьогодні цю тему піднімав, суспільство може впливати. Будувати від дзеркала. І коли нам говорять не понтуйся, тобто вони ж не аргументуються нічим. Ви просто говорите те, що вам приємно. А заборонити собі робити приємно, це для суспільства це нормально, а для нас, як ви думаєте, заборонити собі робити те, що нам приємно. Це круто чи ні? Жорстоко. Це взагалі жорстоко. Добре, я сподіваюся, всі написали. І ми по пунктах зараз будемо проходити. Ми це виявили, ми можемо сказати собі. Круто, ми вже це зробили, значить, ми вже реалізували декілька ідей, тому що на першому етапі ці виконані ваші завдання, які ми потім гордились, були чим? Ідеєю, правильно? І ви ту ідею взяли і довели до свідомого вирішення. Тобто ви її реалізували, до свідомої реалізації. Так чому ми ж зараз, дивлячись на деякі проекти, які в нас є або ідеї, стаємо в такому... Не то, що блок, так? Просто зупиняємось і не можемо їх просунути. Як ви думаєте, чому? От ті ідеї, які в нас є, вони в нас можуть бути рік, півроку, може бути день. А наважити зробити перший крок для їх реалізації нам важко. Страхи, можливо, наші якісь. Страхи. Ще хто ще допомогти? Бронзові візу. Класне слово. Ще що? Стереотипи, зовнішні, знову ж таки, відзеркалені, як казав нам Олег, так? Друзі, от якраз те, що ми з вами написали, має зняти ці стереотипи, тому що ми вже в житті багато чого зробили, і ми зможемо зробити нові ідеї, нові запустити і реалізувати їх так само, і гордитись цим, насолоджуватись цим процесом. І переходимо далі. Ця машина, ну тобто, це Range Rover, ви знаєте. Всі знають цю машинку. Всі знають. Тобто, я собі хочу її купити, і в мене з'явилася можливість піти на тест-драйв. Коли я спілкувався з друзями, які хочуть щось, але нічого для цього не роблять, вони мені казали, ти що, там треба підписувати договір, там треба підписувати анкети візьму, а якщо ти її розіб'єш, а що буде, ти зразу заплатиш типу за ремонт. Я після них до таки думаю, чи варто, чи починаю сумнівати. Відзеркалені суспільство, так? Коли я телефоную ще одному другу, який мені обіцяв піти на тест-драйв зі мною, він мені каже, ні, я не піду. Я думаю, та ну вас, каже, я вже багато чого зробив собі, реалізував, і це моя мрія, тому що вони з Києва приїхали сюди для того, щоб показати авто. Я приїхав, підписав договір і покатався на ньому. Тобто я відчув цей кайф, відчув цей заряд, я тепер знаю, що це авто я собі купив. І коли я прийшов туди, наприклад, покатався і пішов додому, я вже знав, як будувати наступні проекти. Це була моя внутрішня мотивація. І тепер, коли я проглядаю собі це фото, як візуалізацію, я знаю, що ті проекти, що я зараз запускаю, те, що я зараз роблю, воно реалізовує мою ідею, а додаток я ще отримую подарунок собі машину купити. В принципі, цей страх, який був, його просто потрібно було здолати. На більшості випадків давка суспільства, друзів, оточення, на жаль, наштовхує нас не те, що ми відмовились від чогось, а від того, що ми відмовились, не дасть нам імпульсу для реалізації ж наших ідей. Це як буде той самий фундамент в нашому будинку. Тільки коли він буде твердий, ми зможемо на ньому твердо щось робити, реалізовувати. Давайте так, ось тут є запитання. Що вам приносить внутрішній запал? Більшості випадків. От я задаю питання аудиторії. Хто мені скаже, що приносить внутрішній запал вам?
всередині, що ж хочеться робити ще більше. Мене деколи от є це впевненість, що от я того досягну. Так, ну, от як я щоб собі задумала, і я впевнена в тому, що воно так і буде. Якщо досягнути якоїсь мети вже, то її запалити інші цього. Тобто вас мотивують ті дії, які ви зробили в минулому, і вони принесли вам результат. Тобто те, то, що ми з вами записали, так? Ще? Візуалізація. Візуалізація, круто. Знаєте всі шутки візуалізації, так? Олег про це класно розповідав, він також назвав користь, чому вона корисна для нас. Тому що всі про неї знають, а воно не дуже часто використовується. А то те саме про топтання стежинки такої мозку, щоб вийти до сіту. Ще які? Так, Олег. Щоб не було скучно. Щоб не було скучно. Тоді ти заряджаєшся. Тобто, якщо ти зараз, тобі не скучно, ти заряджаєшся енергією внутрішньою, так? Ясно. Добре. Скільки у нас часу? 20 хвилин. Я просто це роблю все дуже швидкому ритмі. До речі, повністю коучі, які є для прокачки вашої ідеї результату, є безкоштовно у мене записані. І я не знаю, у нас є мейли людей, так? Я відправлю пропозицію, якщо ви захочете, там 6-7-6 уроків. Тобто, хто отримує уроки зараз? Там буквально троє людей тільки записалися, тому що це 2 дні. Ніхто не отримує. А мені не приходило нічого. Я ж нікому не роблю розсилку. Просто це підписали стіл для тесту. Ну, тобто ми тестуємо листи, як вони надходять, відео. Тут немає цих людей. Добре. Там буде просто все деталізовано, відео буквально по 7 хвилин, які допоможуть вам кожного дня, будуть вас супроводжувати, будуть вас прокачувати. Тобто ви подивились відео, зробили результат. Це відео коуч. Знаєте, що таке коуч, так? Коуч від слова тренер. Кому буде цікаво, я лишлю на мейл, просто ви собі зможете зайти, безкоштовно підписатися і пройти ті курси, прокачати. А зараз ми візьмемо такий міні-варіант і з вами ще з 20 хвилин попробуємо хоча б одну вашу ідею про топтати. Добре? Ваш глобальний план за 1.5 хвилини. Ви здогадали, що зараз вам треба дещо записувати, так? Скільки встигнете пунктів, запишіть, будь ласка, за 1.5 хвилини собі на листок. Скільки встигаєте пунктів, запишіть. Глобальне планування може бути навіть набрати форму, так? Запустити волосся, познайомитись там з 150 людьми за місяць. Так? Глобальні плани, які ви хочете реалізувати в своє життя. Коли ви їх запишете, ви зможете, по-перше, їх побачити, а по-друге, ми зможемо прийти, щоб тати до них стежинку, хоча б до одного сьогодні. Була, який тебе глобальний план? Довести проект «Спільна ідея» до реалізації його місії. Супер глобальний план. Тобто я знаю, скільки Олег тратить зусиль зараз, і знаю, скільки мені треба зусиль потратити пізніше. Потратити слово банально, інвестувати зусиль. Так що, таке от глобальне планування зараз ми з вами і розберемо. Ще 5 хвилини, давайте запишемо. Це фото, от, якщо хто вже написав, почати знову грани східна. Хто чув про неї? Чув декілька людей. Це гра з моїм колегою Романом Ціровим, ми створили її. Вона зараз. Це останнє фото з останньої гри. Там був просто емоційний заряд. Я тільки на ній так сміюсь. До сліз просто. Я на комедії ходжу часто і не то. А тут я біль душі просто так заряджаюсь. Тобто я зрозумів, що цей глобальний план, з якого ми виділили з Романом почати знову, приділили цьому час, побачили, скільки треба було зробити, скільки треба було класти грошей, ми його реалізували. І ту схему покроково, як ми це робили, я розкажу і вам, щоб у вас був також готовий продукт або готова реалізована ідея. Тобто, хто записав? Я так бачу, вже всі потрошки записали, ще 2 людей записують. Супер, 2. Зачекаємо їх? Чи ні? Аудиторія? Чекаємо? Чекаємо, ні. Ні.
Коло вийшло, скільки пунктів тож написав? Приблизно. 8. 6. 3. Супер. 5 разів? 5. Іван, скільки? Думаєш? Добре, давайте переходимо тоді. Ті, хто не дописали, будемо встигати. Давайте обираємо цей один пункт глобального плану. Тому що глобальний план, якщо ми сконцентруємо мозок на нього повністю, будемо на нього постійно дивитися і перечитувати, Боже, скільки там всього треба зробити, ми будемо, скоріше за все, йти і дивитися якийсь серіал по нові. Тому що, от відкрити, наприклад, ноутбук там чи комп'ютер, і побачити великий список завдань, це, на жаль, демотивує. Якщо ми знаємо, що ми зашвидко це не зробимо. І, в принципі, це може почекати. Ну, як правило, ідея завжди може почекати. Тому що вона зразу не принесе вам грошей. А якщо принесе, то принесе з часом, а то треба ще чекати. То ідея може також зачекати. Чому? Виберіть один пункт, але не просто його виберіть, так? Виберіть те, що вас найбільше зараз виходить. Була спільна ідея. У нього саме перший пункт, але спільна ідея завжди вона. Реалізовується. Виберіть зараз свій один пункт. Для того, щоб ми його прийшли. Однюсінь. З тих всіх. Я запускаю таке нове слово «протоптати стежинку». Всі розуміють, що це таке? Бо просто на попередній громоздку ми вже про це говорили. Хто не розуміє, підніміть, будь ласка. Ось. Ще хто? Я поясню. Супер. Протоптати стежинку – це те саме, що ви дізналися на карті, куди вам їхати. Ви знаєте, от ви хочете доїхати до Одеси, так? Зі Львова. Ви, в принципі, можете туди їхати. Туди їхати можна і по карті, і знайти найменший супротив, найменше перешкод, найменше ремонтних доріг, щоб доїхати туди швидше. Або просто присісти на літак і долетіти швидше. От саме протоптати стежинку, тобто нашому мозку потрібно побачити цю карту і побачити той самий оптимальний шлях для вас. Тому що, знаєте, не всім комфортно літати. Хтось хоче поїхати і побачити гори з боку, з вікна. Подивитися з них по-іншому. В кожному своє призму. Подивіться на ігри мозку 1.0, бо ми розмовляли з вами про музей. Що кожна людина бачить його в свою картину якось. Одна картина подобається одній людині, другій людині подобається інша картина. І щоб переконати іншу подивитись на ту, треба прикласти багато зусиль. А це важко. Тому ми зараз з вами оцей пункт, який ви собі виписали, будемо реалізовувати в голові. Будуємо ланцюжок. Це моя команда, тобто я знайшов зразу для того, щоб стати трейдером і успішним трейдером. Я взяв, знайшов однодумців. Це ланцюжок, це команда трейдерів. Хороші, бачите, які усміхнулися. Профітні трейдери, які дорогують. Ось, це один з таких моментів, я вибрав вже скоротшу дорогу собі, так? Скоротив трошки її, тому що з ними я знаю, що ми, ділячись досвідом один з одним, в цьому напрямку, близька ніша і дуже важка психологічно, коли мені Олег дзвонить нещодавно, каже, ти знаєш, один з твоїх напрямків розвитку супер просто важкий. Він прирівнюється до трьох самих важких психологічних робіт, чи як їх там? Ніж. Ніж. Я такий здивався і кажу, що робити? Він каже, треба глибоко дихати. Психологи все виявили, можеш просто глибоко дихати, коли торгуєш. І все буде класно. Тобто, я вже також дізнався інформацію, коли я торгую, справді спробував. Сьогодні продав євро-єн і зайшов так. Глибоко дихав, спокійно і відчував мені класно. Тобто, я знайшов ще один знак, який скоротив мені шлях і дозволив спокійно торгувати. Глибоке дихання. Тут є, до речі, трейдер, я бачив. Ви торгуєте. Ось глибоке дихання – це реально класна штука. Тому що, справді, ваш проєкт має мати декілька складових, які ви маєте реалізовувати. Вашу ідею можна протоптати в мозку так, щоб ви знали, як йти легко до неї. Так.
давайте спробуємо от вашу ідею, яка у вас є, ваш план зараз розписати, продеталізувати. Давайте, можливо, візьмемо для прикладу когось. Хто саме сміливий, хто хоче продати свою ідею. У вас зйомка, так? Ще можливо хтось хоче? Я можу перепустити за цим. Можете розмінити. Я можу сказати, але тут моя цель трошки індивідуальна. Ну, тобто в мене є певний час не зможу працювати. І мені до березня потрібно зробити то певну суму коштів на той певний час, який я не зможу працювати. Тобто ви хочете залучити певний капітал собі зараз, щоб потім розслабитися? Ну, не розслабитися я не зможу. Ну, там є певні обставини. Дивіться, тут причину можна декілька результатів вирішення цього питання. Тобто ви знаєте, що тут потрібно приділяти час. Якби ціль фінансова, можна її зараз розглядати, можна протоптувати. Я би хотів реалізувати з вами проєкт якийсь, давайте. Коли який є проєкт, хоча б один, який він хоче реалізувати? От скажіть. Збільшити кількість замовлень щодо відеозйомки. Яким чином, як це досягти? Збільшити кількість замовлень. Тобто це є також ідея, яка прийшла, і треба її реалізувати. Першочергово нам треба подивитись, які ми дії застосовували для того, щоб реалізувати попередні наші продукти. Реклама в інтернеті. Тобто ви от попередньо реалізовували ваш продукт з рекламою в інтернеті. І які результати у вас були? Ну, частково було. Тепер вже почали співпрацювати з весільним агентством. Вони вам шукають клієнтів за відсоток? Поки що ще віддачі немає. Тільки кінець сезону тільки оцінювалися. Я вам скажу просто... Почався пісні, зараз це не актуально. Вже треба чекати з весни знову на сезон. Коли, наприклад, у мене було створення проєктів, я думав, як їх будуть шукати люди. Тобто, от як вони їх шукають. Коли я шукав, наприклад, на весілля відеооператора, я звертався спочатку по знайомих. А тоді довіряв ці питання інтернету. Хто так само робив, хто одружений? Як ви шукали відеооператора на зйомку? Давайте допоможемо реалізувати прототип. Все ж ви шукають по знайомих. По знайомих мене спочатку. Мене дуже часто питають, сам, чи збирають когось. Бо я трошки раніше був. Ви там був? Ага. Ви знімали також? Фотки. Ага. Ви знали, що більшість людей, якщо ви проведете опитування, так? Ви знаєте, як колег постійно робить для спільної ідеї, що більшість людей шукають ваш продукт в інтернеті. Щоб вже подивитися готові зв'язки людей. Якщо бути правильним, вам також треба зрозуміти, що ви хочете збільшити кількість замовлень для того, щоб збільшити капітал. Тому ця ідея також для реалізації грошей. І, тобто буде два поєднані питання. Для реалізації купівлі транспорту. Для реалізації купівлі транспорту. Щоб пізніше його використовувати в своїй роботі. Ідея прийшла купити транспорт, відповідно, вже стався ланцюжок. Значить, збільшити, чому я професіонал. В цьому я збільшую кількість зйомок, зможу з дві періоди купити свій авто. Тобто ви вже склали ланцюжок і фінальним таким процесом цієї ідеї збільшити кількість відеозйомок. Якщо ви хочете, ви можете подивитися, скільки людей шукають в інтернеті вашу нішу. Ви пробували це робити? Через контакти. Я би рекомендував вам зайти взагалі на ресурси, які, як я зараз роблю. Я дивлю, скільки людей шукають нішу, в якій я допомагаю. Заходячи в Wordstat, є такий Яндекс Wordstat, або в Google є також сервіс, де можна подивитись тренди. Слова тренди, які скільки вбувають. Ви дивитесь, моніторите, скільки слів і які запити люди вносять, і стараєтесь дати можливість себе показати цим запитом. Це дуже класна штука, є такий Genius Marketing, можливо, чули про нього. Він це просуває дуже активно, і в першу чергу я би хотів зразу скласти такий ланцюжок для простоти. Подивіться декілька його відео для реалізації власних продуктів. Тобто вже маєте підказку, і він допоможе вам вашу професію вивести на прибутковий, більш прибутковий рівень. Його партнер? Таким чином ми беремо вашу ідею і згадуємо те, що ви хотіли з неї отримати.
який ваш нинішній результат від ідеї? Вам треба знати, що ви від неї хочете. Тому що якщо ви знали, що ви хочете кудись поїхати, але не знали, що поїхати хочете в Одесу, або там, чи в Київ, чи в Одесу, коли ви доїдете так, куди ви хочете, якщо ви не знаєте, куди ви хочете доїхати. Як ви будете знати, що ви доїхали? Так, ми побачили ще картину, що машина, в принципі, була стимулом для того, щоб збільшити кількість зйомок. А зйомки принесуть гроші. Тобто, якщо ви визначили глобальну ціль, подивіться, який характер вона несе в кінці, що ви з неї хочете отримати. В кого фінішна пряма вашої ідеї – це гроші? Підніміть, будь ласка, руку. А в кого задовільнити потреби суспільства і зробити життя комфортним? Що ти? Та ти махлюєш. Він хоче при цьому щось зробити. Кожен є свої цілі. Вам треба дивитись, наприклад, що ви хочете реалізувати. Тому що гра «Почати знову», першочергово, створювалася для того, щоб збільшити кількість посмішок в нашому суспільстві. Після чого, коли вона почала приносити деякі прибутки, я подивився, що вона справді приносить їх, навіть коли цього не хотів. Просто я робив ці кроки, і коли мене зараз запрошують проводити цю гру, наприклад, на різні фестивалі ігрові, то і отримання йде грошей за це. Це, повірте, дуже приємно співпадає, тому що люди приходять для веселі, йдуть звідти на веселі. А ще й додатково отримується капітал. Ще платять за то. Ще за то платять. І ще сам сміюся, і просто цей сміх не передати. Я отримую постійне задоволення від цього. І після цього я починаю, приходячи додому з фестивалю, я не йду спати, а йду цю енергію втілювати от ці ідеї, протоптувати нові стежинки. Де я можу стати кращим? Що я можу ще покращити? Так, давайте йдемо далі, бо я бачу, в нас вже 5 хвилин залишилося. Це офіс, де я проводжу, ну, це наш офіс, можливо, хтось там був. Я там проводжу навчання. Просто я згадую, ну просто ще наш ще був Юрко, його зараз немає, тут брані мозку, тому я так на аудиторію зразу реагую. Я там проводжу навчання по Форексу. І знаєте, я дуже вагався проводити навчання. У мене була ідея, але оцей страх, то що говорив Олег, так? Ну, в інших, наприклад, коли в нас була якась там, не знаю, відомо, день народження, коли святкуєте. 10 людей хоча б, щоб було, і ви пробуєте сказати власне слово. Сказати власну думку. Ви пробуєте якось втиснутися туди, і вас відштовхують постійно, тому що кожен хоче сказати щось про себе. В кого були такі ситуації, що він хотів щось сказати, його просто виштовхували, і було, ну, не то, щоб образливо, а отак неприємно справді. Тобто ці моменти, вони породжують у нас оцей якір підсвідомий, що ми не можемо реалізувати власну ідею, яка б не була курйозна. Наприклад, якщо ви хочете відкрити підприємницьку діяльність, коли я з ним стикнувся, я хотів продавати речі. І коли казали, що це спекулянти, почали, ну, це спекуляція, ти обманюєш. Мені довелось пройти шлях трансформації, тому що я тепер роблю це як з користю для людей. Я доставляю їм, людям, товар, потрібне їм місце, просто за невеличку комісію. Виграють всі. Держава, я, клієнт, тому що йому не треба було далеко ходити. І виграє також фірма, яка виробляє цей товар, якщо бути посередником. Тобто ця трансформація має бути у вас. Ви маєте бачити, що вашу ідею можна реалізувати. Виграє ще водій, якому ви вкладаєте. І водій. Маркетингове агентство. Так. Повертаємось до ваших реалізованих проєктів. Бачите, я сьогодні дуже мало чого захватив з цього всього, так? В коучах я вам відправив листи, прийдіть собі, прокачайтеся. І потім напишіть там, розтік не працює або розтік працює. І тут обов'язково буду чекати, тому що це тільки тестується. Мені буде приємно, якщо вам це допоможе. Згадуємо попередній досвід. Самий перший пункт, який ми з вами записували. Ті проєкти, які ми реалізували. Хто побудував будочку, хто там зробив бабусі приємно, хто там налагодив ремонт в квартирі, хто там зробив ще щось в кладовищі. Згадуємо, як це відбувалося. Ідея, дія, результат. Вірно? Чомусь, блін, ідея прийшла, якщо не діяти, вона сама не реалізовується.
Під лежачі там нічого. Вам потрібно зрозуміти, що в будь-якому випадку ви дієте, а знати, чи це правильно чи ні, це тільки покаже досвід. Тому що ваша ніша, якою ви займаєтесь, потрібно тестувати. Коли приходять трейдери, знову кому-то, приклад, і хочуть зі 100 баксів зробити мільйон. 100 доларів хочуть зробити мільйон доларів. Як ви відреагуєте на таке? Ха-ха-ха-ха-ха. А людей це серйозно вкладали, ну, вклалося в голову, він хоче прийти і почати вже заробляти, і ще й великі гроші. А коли запитати його, ну дивись, тобі треба пройти оцей курс, або почитати оцю книжку, або зробити це. О, та ні, то довго. Давай якось простіше, щоб... Ну, є ж якась стратегія. Якщо падає, то буде... А хто буде діяти? От хто буде діяти за нього, він хоче. А якщо ще не діяти, він може зробити 100 доларів, 200, 300. А якщо він не буде діяти, він просто зробить з тих 100 нуль. І піде шукати ще ті 100 доларів, щоб знову зробити мільйонник. Тобто ці дії у вас мають бути, ви будете прокачувати свою стежинку в мозку. І тільки дії допоможуть вам досягти чого? Супер! Оце відео, це перше наше відео, Олег кудись вийшов, хотів його похвалити. Це його камера, бачите? Ви бачите, це правда? Це 2 роки тому ми зібралися ось. Я і Олег, і оцей наш хлопчик також високий Олег. Зробити перші відеозйомки. Було бажання піти звідти. Як перед камерою? Так, ну нічого, так ділитися досвідом. Ну все рівно якось незвично, ніколи не цей. Перед камерою взагалі всі бояться виступати. Як я буду виступати перед камерою? Але дія за дією робить мене професіоналом в цій ніші. Можливо, хтось стикався з моїми відео в Ютубі або в ВКонтакті, соцмережа, в групах. Хто стикався? Мені, будь ласка, руку. О, супер, ну тут вже більше. Це виходить вже йде на автомат, тому що я знаю, що я робив колись. Я колись переживав, хвилювався зовсім про інше, те, що мені не потрібно, я робив помилки на цьому. Дивлячись ці відео, перемовляючись їх знову, я бачу, добре, що я це покращив. Добре, що я цього не покращив. А чому я це ще не покращив? Дії доведуть до результатів. Тобто, так, от самодосконалення мусить бути у вас. І ви маєте зрозуміти, що зі 100 баксів мільйон зробити без дій важко. Це улюблена дошка, на якій ми постійно помальовуємо різні корисні штуки по трейдерам. І вам важливо також бачити ось це, що ви індивідуал. Ви індивідуальні. Вам може не підійти стратегія іншої людини для розвитку цієї чи іншої ідеї. Як думаєте, чому? Своя призма різняється. Що-що? Своя призма. Супер. Свій досвід, обставина. Там досвід, навики. Наполегливість різні. Методи. Підходи до питання. Ну, коші ідеї. Якісь класні такі. От хочеться сказати, але не хоче. Ну, тому що ідея є, в принципі, хочеться відповісти, але є страх внутрішній сказати. Ну, можливо, скажуть, блін, то неправильно. І обернуться, так всі подивитися. І всі будуть дивитися в школі або в коледжі, особливо. Олег дуже класно піднімає спільні ідеї, цю системну освіту, та, як вона проходить. Тобто один виходить, а всі над ним ржуть, якщо він чогось не знає. Тобто, наоборот, якщо він не знає, вони б мали йому допомогти колективу. А в нас наоборот виходить. Парадокс. І відповідно будується шаблон, ми як коримо таку штуку. Що коли ми виступаємо і скажемо щось не це, або піднімемось на аудиторії, скажемо, отак, скажемо, ні. А ви то питання задайте собі і скажіть, а правди ж нема. Звідки ти знаєш, що правди чи ні? Олег говорив нам, як вверх, так вниз, все безкінечно. Якщо нема правди, то в принципі ви праві. О, кінець слайдів, дивіться, друзі. Ми з вами зрозуміли такий easy варіант прокачки вашої ідеї. Я сподіваюся, що ту ідею, яку ви зафіксували сьогодні, ви її винести з собою і прокачаєте. Тому що якщо ви зараз прийдете додому і скажете собі, о, відвідав тренінг, треба дивити серіал. На жаль, як показує практика, ви відкладете його на завтра,
а завтра відповідати на післязавтра, а потім скажете, та я вчора зробив. Вчора. Правосердя «Слуги народу» виходить скоро. Так. Давайте ще треба бігти додому. Пам'ятаєте, що вам не підійде стратегія якогось іншого. І прикольно, ви, пробуючи самі, пробуючи власними діями, помилками, починаєте розвивати свої власні ідеї, доводити її до цього моменту. Як ви колись реалізували багато ідей, ми переконали, що їх реалізували, бо ви її записували. Ви зможете це зробити. Я вам дякую за увагу. Гарного вам вечора і взагалі посміхайтеся, як завжди. Давайте.